Війна сьогодні не лише на передовій, вона всередині кожного з нас. Мільйони втратили дім, а з ним віру в майбутнє. Я бачу людей, як бродячих собак. Я би хотів їм всім допомогти, але я не розумію, як. Мільйони без вільного повітря в окупації. Мені здається, ввечері помираєш, а на ранок тобі потрібно знову жити. Ворожі ракети вбивають та калічать. Взрив роздався. Коли повернулась, побачила, я сказала, ножки мої, ножки. У російському полоні насилля і тортури. Могли просто зайти там в кімнату, відсігнути, стати в круг і почати просто бити. Як ми переживаємо цю війну? Зараз ми всі у гострому стресі. Відчуття таке, що все пропало. Якої підтримки прагнемо? Саме велика підтримка того, хто розуміє. Та як жити далі? Не дати війні перемогти всередині кожного з нас. Про це у новому проєкті «Близько до серця». Майданчик, на якому ми говоримо про психологічні проблеми, з якими довелося стикнутися під час війни. На відкритому щосереди о 19:00 та щоп'ятниці о 8:30. Прем'єра 24 серпня.